Об'єднані територіальні громади Хмельницької області вперше самостійно сформували свої бюджети. Тепер вони матимуть значно більше можливостей та повноважень, аніж у тих селах, селищах та містах, де не спромоглися на об'єднання, кажуть експерти. Та додають, їм варто поквапитись, допоки реформа є добровільною. Поки ця добровільність існує, цим шансом варто скористатись тим, хто ще не об'єднався. Бо на сьогоднішній день цим громадам, які вже об'єднались, створюється максимальна сприяність у тому, щоб вони жили і розвивалися. Це і кошти, і ресурси, і офіси, і супровід, юридичний, фактичний, консультації, тобто все для того, щоб це зробили. Керівники новостворених громад відтепер формуватимуть не лише бюджет, а й свою команду працівників. Раніше у сільських, селищних, міських радах була вимога про те, що штат повинен бути від чисельності населення. Існувала межа, яку потрібно суворо було дотриматись відповідно до постанови Кабміну. На сьогоднішній день для об'єднаних громад цієї постанови немає. Тобто самі громади визначають, який вони можуть сформувати свій штат, хто туди може увійти. Відтак громади матимуть змогу залучати до свого управління досвідчених фахівців, запевняє директор Хмельницького офісу реформ та додає, зараз нестача кваліфікованих кадрів – проблема номер один, особливо у сільських громадах. Насправді, чим глибше в район, тим тяжче знайти фахівця, який би до цього часу там затримався за ту зарплату, яку він до цього часу получав. Громада зможе потягнути до себе хорошого фахівця на вищу зарплату, вона зможе його ввести в штат. А по-друге, якщо це навіть просто економіст, то його треба навчити, нічого страшного, я кажу. От я директор офісу реформ, я не був фахівцем в написанні проєктів, я навчився. Для новосформованих територіальних об'єднань передбачене достатнє фінансування, каже експерт. До того ж, одна із головних переваг реформи – це можливість громади самостійно шукати та залучати кошти на свої потреби, що є звичною практикою для країн ЄС. Треба рухатись. Європа ж, ви знаєте, 97 мільйонів євро. Це 2,4 мільярда гривень на децентралізацію і розвиток місцевого самоврядування. Ну чому не користатися цими можливостями? Будемо збирати тих людей, які дійсно в громаді будуть цим питанням займатися. Будемо саме навчати, що таке управління проектами, як воно здійснюється, як пишеться проект, які вимоги на сьогоднішній день. Тобто там насправді під європейські кошти там є цілих 7 пунктів, які мають бути обов'язково в кожному проекті. Питання навчитися заробляти гроші. У нас немає кому писати проекти. Я не можу сказати, що ми без досвіду, але сьогодні ми в цьому, будемо так казати, пасем задніх. Тому що сьогодні в Кам'янець-Подільському районі, от особисто я не вмію написати проект, а це погано. І в моїй раді цей проект ніхто не напише. А сьогодні будуть мати дивіденди ті, хто першими впіде в ці проектні роботи. Фахівці зізнаються, тим 22 громадам краю, які наважились об'єднатись першими, доведеться нелегко. Але їхній успіх буде найкращою рекламою реформи місцевого самоврядування. Потрібен великий бюджет для того, щоб йти на великі проекти, на ті ж самі дороги, на ті ж самі інфраструктурні проекти, мається на увазі заводи або якісь підприємства запускати. І тут треба гуртуватися. Я думаю, що громади, які об'єдналися, вони вже покажуть результат. На кінець 2016 року. Надія Куриляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску.